Денисика. Перше тренування, футбол, Байер Арена практично. Так, Денисик повторює гарно. Молодчинка. Такі дітки. Клас, Денисика гарно виходить. Це Денисик. Клас, це нам буде пам'ять. Перше тренування Денисика взагалі будь-де. Це якраз футбол. Клас. Лека, це смачно. Це ж вони готують, смачно. Клас. А там футбол для... Там буде Любчик тренуватися. Це коляска наша. Так, тут Денисик пішов, тут велосипеди, які наші знаходяться. А тут велике поле, де тренуються всі-всі-всі дітки. Там Любчик десь на жовтій футболці. Там, направда, всіх форма зелена, а Любчика поки ще жовта. Там десь зараз... О, якісь дяді. Зараз попробуємо Любчика заплити. О, ось там він бігає. Тільки що бігав Денисик. Там дівчинка з Любчиком Вишко. Це вона, до речі, якась сусідя Ангеліна. Ось Денисик, зараз такий красунчик. Денисик, подивись, зараз буде їхати. Такий красунчик в цій формі гарний. Зараз він такий самостійний, витягає велосипедик. І тут Байер Арена. Зараз, якщо спробую, тут зараз за листям її не видно трошки. Ну, мені видно. А, там трошки білі проблиски. Видно, не видно. Зараз вийдемо, подивимося. Денисик в формі такий футбольний. Глянь на мене, мій красунчик. Такий він в футбольній формі. Такий модний. Молодчинка. Так, ось це Байер Арена написано. Байер Арена. А отам наш футбол. За цією будівлею. Короче, взагалі, просто два кроки.